Пізнавально-розважально. Наука, культура, спорт, дозвілля. Наш побут. В ефірі «Всяка всячина. Інструкції з використання». Приєднуйтеся! Сьогодні у випуску. Спортивний інструктаж. Тренуємо руки. Красиві поради. Б'юті-блог. Рубрика «Прочитати». Григорій Сковорода. Готуємо смакоту хінкалі. Сьогодні у рубриці «Спортивний інструктаж» нас консультує майстер спорту спортивної гімнастики Олена Шульгіна. І ми поговоримо про те, як зробити файними, підтягнутими наші руки. Наші руки потрібно готувати зимою, тому що поки ми в діті, поки в нас рукава, оцього всього ми не бачимо. А тут оп! І весна, а вже раз, і треба маєчку, і вже дуже швидко, і взагалі купальник, і що ми бачимо? В нас тут все висить, це все дуже некрасиво. Для того, щоб підготувати наші руки до весни, до футболочок, до красивих маєчок, до плать, нам потрібно попрацювати заздалегідь. Що ми з вами сьогодні і зробимо? Руки потрібно працювати з донавантаженням. В мене в залі є гантельки. Ви можете вдома зробити стандартний варіант, набрати в пляшки води і працювати з ними. Мінімум літрову пляшку. Можна навіть півтора для тих, хто відчуває себе суперсильними. Мужчинам можна два. Вагу ви можете визначати самі, відповідно до вашої менш-більш фізичної підготовки. Можна починати трошки з меншої, поступово збільшувати, можна починати з більшої ваги і виконувати, можливо, більшу кількість повторів. Пляшки з водою приготували, взяли в руки, зручно, коліна в нас м'які, стопи дивляться вперед чітко, п'ятка стоїть, таз трішки зовсім назад, ми відводимо руки назад, разом лопатки, підібраний обов'язково живіт і згинаємо лікоть, приводимо гантелі до плеча і відводимо назад, до себе і назад. Обов'язково тримаємо м'язи живота, в нас нерухомі ноги, в нас статичне положення тіла, працюють тільки руки, тільки згинається лікоть. Більше нічого не відводиться. Таких повторів ми з вами зробимо 15 раз. Після цих 15 раз, я впевнена, ви відчуєте, що у вас є руки, тому що працює в нас дуже потрібний нам м'яз трицепс. Ось тут він практично не працює в повсякденному житті, і саме він утворює нам оці негарні вуха, нікому не потрібні. Тому трицепс треба задіювати обов'язково. Друга вправа буде виконувати з положення лежачі. Ми беремо одну гантелю, ми зараз ляжемо на спину, відведемо руку вперед, будемо згинати лікоть до протилежного плеча. Показую. Ми сидимо, наші долоні дивляться нам на п'ятки, піднімаємо таз, згинаємо руки, випрямляємо, піднімаємо таз, вниз, вверх, вниз, вверх. Лікті в нас дивляться назад і дуже гарно працюють наші чудові руки, вниз, вверх, 15 разів. І ви будете просто зірка. Наступна наша вправа буде віджимання, але не звичайне, а віджимання, яке саме задіює м'язи трицепса. Ми лягаємо на ковдру. Наші долоні під плечима, лікті прижаті до тулуба. І ось так, не розводячи лікті, ми, якщо нам дуже важко, піднімаємо плечі, можемо лишитися внизу животом. Якщо ми вже
більш впевнені. Ми піднімаємося на коліна і опускаємося, але не ложимо живіт наверх. І якщо ми супер круті, ми можемо це зробити з положення впору лежачи. Вниз і вгору. Але самий стандартний і гарний варіант – варіант з колін вниз і вгору. Також 15 разів. Наступна наша вправа в мене буде на стільчику. Ви можете використати стілець, табуретку, крісло, диван, що завгодно, навіть журнальний столик. Це буде варіант віджимання зворотнього, ми робили на підлозі. Зараз зробимо з підвищення. Долоні вузько, стопи стоять, пальці наші дивляться на п'ятки. Піднімаємо наш таз з опори і сковзаємо спиною по стільцю, згинаємо руки і випрямляємо. Не відводимо наш таз на ноги, тому що тоді ми будемо присідати, а нам треба віджиматись, тому спина скользить по нашій опорі, яка б вона не була, нагадую, чи диван, чи стілець, чи пуфік. Це може бути навіть коліна чоловіка. Такий буде дуже гарний і чудовий варіант. Оленка показала нам 5 вправ, але є ще одна приміточка. Будь ласка, не забувайте, що перед вашим тренуванням ви обов'язково повинні порозминатись, тому що не буває фізичних навантажень без розминки. Цей комплекс вправ ви можете повторити один раз, а можете зробити декілька кіл. Це вже залежить від вашої підготовки і від того, наскільки гарно і впевнено ви себе почуваєте. І після обов'язково зробити заминку і потягнути м'язи для того, щоб вони у вас були красивими і ваші руки були готові до літа. Дякуємо за спортивний інструктаж. Олена Шульгіна, майстер спорту спортивної гімнастики. Тренуйте руки і будьте красиві і здорові! Мене звати Іра, і я ділитимусь з вами секретами краси саме у цьому блозі. Дівчата, ви, мабуть, помічали, що наносячи на обличчя тональний крем або пудру, воно стає неприроднім, наче маска. Власне, сьогодні я розкажу вам про засіб, який точно має бути у вашій косметичці. Поговоритимемо сьогодні про хайлайтер. Хайлайтери бувають трьох різних видів – пудрові, кремоподібні і рідкі. Власне, рідкі ми будемо сьогодні використовувати. Основне призначення хайлайтера – це надати обличчю рельєфності і водночас свіжості, але потрібно знати, як саме його наносити і на які ділянки обличчя. Для нанесення хайлайтера нам знадобиться ось такий пензлик. Для того, аби підняти лінію брів і зробити погляд більш відкритим, наносимо хайлайтер над ними. Трішки висвітлюємо цю ділянку. Тоненькою смужкою і розтушовуємо. Можна це навіть зробити пальцем. Якщо ж у вас вузьке чоло і ви хочете візуально його розширити, наносимо хайлайтер саме на цю ділянку. Для того, аби зробити обличчя більш рельєфним, виділяємо хайлайтером також і скули. Наносимо хайлайтер на контур верхньої губи і центр нижньої. Цей прийом дозволяє зробити більш пухкими губи, спокусливими і повними. Нанесення цього засобу дозволяє зробити більш вузьким і витонченим занадто великий і масивний ніс. Для цього потрібно провести тонку смужку по стінці носа. Дуже масивний виступаючий підборіддя висвітлювати хайлайтером не потрібно. Якщо ж підборіддя у вас маленьке, наносимо трішки цього засобу по центру. Також, аби приховати сліди втоми, наносимо зовсім трішки цього засобу в куточки очей і розтушовуємо. Це зазначити, що
Лайтер – це не маскувальна косметика. Його потрібно застосовувати вже тоді, коли нанесена тональна основа, пудра і рум'яна. Отож, ви виділили всі потрібні зони, зробили обличчя свіжішим та об'ємнішим. А я зустрінуся з вами у цьому блоці. Хочу розповісти про людину, яку ви усі прекрасно знаєте з кожної шкільної лави. Це людина Григорій Савич Сковорода. Але видавництво, яке видало цю книжку, зробило дуже впевнений хід і назвало цю серію загалом «Езотерика». В даному випадку ми бачимо Григорія Савича Сковороду не якогось ченця з 18 століття, який писав українською у своєму Харкові і був досить дивним, а дійсно людину, яка була з європейськими поглядами, яка дивилася реально на речі. Книжка, яку я тримаю в руках, це передовсім спроба наблизити Григорія Сковороду до наших днів. А чи знали ви загалом про те, що Григорій Сковорода був дуже ексклюзивною та унікальною людиною у свій час? Він, зокрема, був вегетаріанцем, співцем. Він був прекрасним вчителем, який досить вимогливо ставився до своїх учнів. А загалом найбільшим засобом до своїх успіхів він вважав те, що потрібно на добу спати всього 4 години. І це йому вдавалося якнайкраще. Також він був мислителем з європейськими цінностями і, зокрема, також тут вперше поєднуються такі чинники про те, що він був дійсно в свій час русофобом. Тому в даному випадку я навіть дозволю собі завдяки цій книжці назвати сучасного Григорія Сковороду, якби він жив в наш час, навіть справжнім хіпстером. І дійсно я не помилюся, тому що саме таких людей зараз не вистачає нашому суспільству та власне нашому оточенню. Ця книжка вартує близько 160 гривень, що є не надто багато, враховуючи те, що вона дуже добре зроблена ілюстративно та читається на одному подиху. Друзі, сьогодні в рубриці «Готуємо смакоту» у нас буде інструктаж, як правильно, раціонально, швидко зліпити хінкалі, щоб не розлізлися, коли їх варять. А далі, як їх правильно їсти. Отже, грузинський інструктаж. Хінкалі – це грузинське традиційне блюдо, яке готується з фаршу та зеленню. Хінкалі готуються з прісного тіста, до якого входить вода, сіль і мука. Тісто, в свою чергу, повинно бути туге і еластичне. Туге воно повинно бути тому, що при варті, щоб воно в нас не розлізалося, і цей бульончик, який є в фаршу, щоб в нас хінкалька не тріскала і в одежці не розпливалася. А рецептура нагадує наше тісто на вареники трохи? Так, ну в домашніх умовах, звичайно, можна, тільки без, ну, дуже багато людей готують вареники з тістом місце з яйцями, це просто прісне тісто, вода, сіль, мука. Звичайно, можна зробити це в домашніх умовах. Вага 30-35 грам. Причому діаметр її має 15-17 сантиметрів. Ану, яке за тоненьке? Туге, тоненьке, однорідне, дуже гарне тістечко, замішане прісно. Вода, сіль, мука. Еластичне, при тому не дуже еластичне тісто. Так, є у нас палянички, начинка рідка. Начинка є такі, це начинка класична, це фарш, бульйон. І зеленню. Зеленню входить дуже багато кінзи. Тобто кінза в грузинській хінкалі – основа зеленини? Взагалі кінза в Грузії – це самий такий поширений зелень, яку дають до всього. Коли ми розкатали в нас таблеточку, ми ложимо її на тарілочку, беремо півтора ложечки фаршу, фарш класичний. І ліпимо хінкальку хвильками. У нас повинно бути 12-13 складок. 12-13 складок. Так, причому, коли ми закладаємо запачик, ми її тісненько стиснуємо. І старатися
От коли ми робимо ці хвильки, що в нас юшечка не витекла з таблеточки. Тому, по-перше, що це буде вже неправильна форма хінкальки, і вона в нас розвариться. З'єднувати у кінці як? Так, кінці ми з'єднуємо отак. Сюди зажимаємо і тоді підносимо вгору. І щільно стискаємо. Яка чудова травиночка виходить. Зліплені хінкалі ми кидаємо в кип'ячену підсолену воду, причому помішуючи. Вода має кипіти, так? Так, так, так. На нас так кипить тут саме. Скільки мають варитися? Хінкальки в нас варяться від 4 до 8 хвилин. Але це такий протяжний час, коли знати, коли готові? Чи 4 хвилини, чи 8 варити? Якщо тісто в нас чуть-чуть, якщо воно того, дуже сильно того замішане, воно б так хвилин 6-7, слабше воно 4-5 хвилин. Хінкалі готові. Коли вони готові, вони знизу мають не гулечку, а таку виїмку, всередину трішечки увійшли. І зараз підемо. Навчимося, як їх правильно куштувати, щоб не пообливатися і щоб смакоту, юшечку не повиливати з тої страви. Йдемо. Грузини кажуть, про холодні хінкалі – то не хінкалі. Холодні хінкалі – поготів не хінкалі. А розігріті хінкалі – то вже не їжа. Тому, коли ви зварили хінкалі, сядьте і з'їжте їх гарячими. І гостей своїх теж гарячими пригощайте, нехай вони смакують правильно. А щоб правильно їсти, бо та юшечка не втекла, то Оксанка нас інструктує. Правильно їсти хінкальку ми беремо її за цей бантик, перевертаємо, кажуть, догори ногами. Другою ручкою ми підтримуємо таблеточку і кусаючи, при цьому спочатку випиваємо цей бульйончик, а тоді з'їдаємо тісто і фарш. При цьому залишаючи цей бантик на тарілочці. Що ж, дотримуючись інструктажу, ми вліпили, за інструкцією варили, а тепер маємо за інструкцією з'їсти хінкалі. Отже, піднімаємо за хвостик, перевертаємо другим боком, так? Випиваємо, зробивши легесенький надкус юшечку, а далі з'їдаємо без хвостика. А кому вже геть так смакує, то тихенько можете з'їсти хвостики. Отож, друзі, готуйте, смакуйте хінкалі, прислухаючись до нашого інструктажу. Відкривайте світ, відкривайте дещо нове, готуйте, смакуйте, займайтеся спортом, зустрічайтеся з друзями, творіть, ставайте гостями всякої всячини. До зустрічі в ефірі!